Вже цієї неділі українці масово купатимуться в річках та озерах. Особливо ретельно до водохреща готуються рятувальники і медики. Розповідають, як правильно занурюватися в холодну воду та кому це категорично заборонено. Анастасія Старовойт вже знає основні правила зимового пірнання. Обов'язково з собою треба брати на купання гарячий чайок, рушник. Капці. Володимир – професійний водолаз. Сам пірнає щодня, а от незагартованим стрімголов кидатися в холодну воду не радить. Обов'язково перед купанням потрібно зробити фізичні вправи, щоб розігнати кров по організму, підготовити серце до навантаження. Вийшовши з води, людина має обсохнути і зігрітися, і аж ніяк не алкоголем, кажуть медики. Так ризикуєте отримати серйозне переохолодження. Однак і без цього протипоказань вистачає. Якщо ви хворіли з інфекційним захворюванням, і після нього не минуло ще місяця, пірнати у полонку вам якби не рекомендується, тому що імунна система ще не відновилася, і це може призвести до рецидиву захворювання. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, яких наявні захворювання сечо-статевої системи. При захворюваннях серця та судин, таких як стенокардія, аритмія, підвищення або пониження артеріального тиску, перенесений інфаркт або інсульт. За прогнозами синоптиків, сильних морозів на свято чекати не слід, утім рятувальників це не надто тішить. В цьому році в нас криги немає, тому скупчення людей не буде в одному місці. Люди будуть розпорошені по берегу. Тому задіяно буде близько 50 рятувальників КМДА, 7 одиниць техніки і водолазний підрозділ. Загалом за безпекою на столичних водоймах стежитимуть 137 рятувальників. Бригади чергуватимуть у 16 спеціально облаштованих для купання місцях. Чому ми закликаємо проводити цей обряд саме на місцях, на облаштованих місцях? Тому що ми розуміємо, що тут буде знаходитися і рятувальники, і медики, і в разі чого, якщо, не дай Боже, стане комусь погано, ці людині зможуть своєчасно надати професійну допомогу. Рятувальники очікують на тисячі охочих пірнути у крижану воду, адже свято припадає на вихідний день. Тож радять бути особливо обережними і не нехтувати правилами безпеки. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.